Добрий день! Сьогодні ми знаходимо значення виразів на дії різного ступеня, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Вже дзвінок нам дав сигнал працювати, час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Розгортай швиденько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 72, один рядочок. Давай спробуємо порахувати усно. 40 додати 3 буде 43. 50 додати 3 буде 53. 60 додати 3 63. 70 додати 3 73. 30 додати 3 33. Наступний – відняти 3. 70 відняти 3 буде 67. 30 відняти 3 буде 27. Молодці! 40 відняти 3 буде… Так, правильно, 37. Так, 50 відняти 3 буде 47. Так, 60 відняти 3 буде 57. Мої ж ви розумнички, переходимо до наступного завдання. Знайди значення виразів зі змінною. 36 додати 8 відняти П, якщо П дорівнює 22. То 36 додати 8 відняти 22 дорівнюватиме. 36 додати 8 скільки буде? 6 додати 8 буде 14, 30 плюс 14 буде 44. 44 відняти 22 дорівнює 22. Назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі, та поясни чому. 23 додати 7 та відняти 30. Спочатку виконуємо дію додавання, тому що тут немає дужок та дій віднімання чи ділення. 23 додати 7 відняти 30. 23 додати 7 буде 30, 30 мінус 30 буде 0. 45 додати різницю чисел 89 та 73. 89 відняти 73 виконуємо спочатку, бо дія в дужках. 80 відняти 70 буде 10. 9 відняти 3 буде 6. 45 додати 16. Так, 40 додати 10 буде 50. 5 додати 6 – 11. 50 плюс 11 буде 61. Наступне – 2 помножити на різницю чисел 34 і 29. Знаходимо різницю. 34 віднімаємо 29. 30 відняти 29 буде 1, та ще 4 буде 5. Отже, 2 помножити на 5, молодці, буде 10. Різниця чисел 56 і 47 поділити на 3. Що ми маємо зробити? Ми маємо спочатку виконати дію в дужках, потім ділення. 56 відняти 47. Дивимось, 56 відняти 40 буде 16. 16 віднімаємо 7 буде 9. 9 ділимо на 3, отримали 3. Молодці! Вам вдалося! Прочитай вирази за зразком та розглянь, як виконували обчислення. Спробуй прочитати пояснення про порядок дій. Від числа 73 відняти добуток чисел 3 і 7. Що ми робимо з вами? Нам спочатку потрібно відняти добуток. Так? Добуток знаходимо. 3 помножили на 7. Отже, буде 21. 73 відняти 21 буде 52.
Наступний – 34 додати 21 поділити на 3. Або до числа 34 додати частку чисел 21 і 3. Знаходимо спочатку частку. 21 і 3, так, нам треба 21 поділити на 3. Дорівнює 7. 34 додати 7 буде 41. Розглядаємо. Щоб виконати дії з добутком або часткою, спочатку треба цей добуток або частку знайти. Тобто у виразі без дужок спочатку ми виконуємо множення або ділення, а потім вже виконаємо додавання і віднімання по порядку. Зліва направо. Будь ласка, зараз у своєму зошиті спробуйте обчислити дані вирази, а ми їх перевіримо. Ну що, приготувалися? Тоді давайте з вами перевіряти. Звичайно, якщо ви готові. 34 додати добуток чисел 2 і 9. Спочатку знаходимо добуток, бо цей добуток треба додати до числа. 2 помножити на 9 буде 18. 34 додати 18. 30 додати 10 буде 40. 8 додати 4 буде 12. 40 плюс 12 буде 52. Далі, різниця чисел 45 і 24 поділити на 3. Спочатку знаходимо різницю. 45 відняти 24 буде 21. Так. Далі, 21 ділимо на 3 буде 7. 6 помножити на 3, тобто добуток числа 6 і 3, додати 27. Знаходимо спочатку добуток. 6 помножити на 3 буде 18. 18 додати 27. Додаємо 18 додати 20 буде 38. 38 додаємо 7 буде 45. Наступне. 2 помножити на різницю чисел 99 і 90. Знаходимо спочатку різницю. 99 віднімаємо 90 буде 9. 2 множимо на 9 дорівнює 18. Далі, 72 відняти частку чисел 24 і 3. 24 ділимо на 3 буде скільки? Буде 8. 72 відняти 8 буде 64. Наступне. 90 відняти добуток числа 7 і 2. Додати 5. 7 множимо на 2 – 14. 90 відняти 14 та додати 5. 90 відняти 14 буде 76. 76 додати 5 буде 81. 56 додати добуток числа 5 і 3. 5 множимо на 3 – 15. 56 додати 15 буде 71. 6 додати добуток числа 6 і 3 та відняти 15. 6 множимо на 3 буде 18. Отже, 6 додати 18 та відняти 15. Ми можемо з вами, користуючись перестановним законом, так, від 18 відняти 15. Залишиться 3. 6 додамо 3, буде 9. Обери вираз до кожної задачі. Давай послухаємо задачу. 12 літрів молока розлили в 3-літрові банки. Скільки банок знадобилося? Що варто зробити? Дію ділення. Правильно, ми 12 можемо розділити на 3. А в другій задачі 12 літрів розлили порівну між 3 покупцями. Скільки літрів молока отримав кожний покупець?
Також 12 поділити на 3. Але в першій задачі ми що знаходили? Скільки банок буде, а в другій – скільки літрів молока у кожного покупця. Отже, перша задача – 12 літрів поділили на 3, тобто 3-літрові банки, так, і отримали 4 банки. Коли ми другу дію розділяли між покупцями, то ми казали, що 12 поділили на 3 буде 4 літри. Тому що покупець отримав 4 літри молока. Спробуй виконати ділення іменованих чисел та поясни, яка відмінність. 10 кілограмів поділити на 2 буде 5 кілограмів. А якщо я 10 кілограмів поділю на 2 кілограми, то отримаємо тільки 5. 6 метрів ділимо на 3. В нас буде 2 метри. А якщо я 6 метрів поділю на 3 метри, то 2. Якщо 15 літрів поділимо на 3, буде 5 літрів. А якщо я 15 літрів поділю на 3 літри, отримаємо лише 5. Подивіться, чому так? Тому що при діленні іменованого числа на іменоване, те саме, як і при множенні іменованого на іменоване, ми отримуємо звичайне число. Але якщо ми іменоване число ділимо на звичайне число, то ми отримаємо іменоване число. Тобто, наприклад, в нас є 15 літрів молока, ми поділили на 3 покупців, і в кожного вийшло молоко, тобто в літрах. А якщо ми навпаки 15 літрів поділили в 3-літрові банки, ми знаходимо, скільки було банок. Задачка. Наприклад, у пеналі лежить 2 маркери, 6 олівців, а ручок у 3 рази менше, ніж олівців. Скільки предметів лежить у пеналі? Нам треба дізнатися кожну із тих товарів, так? Читаємо маркерів 2, олівців 6, ручок в 3 рази менше. Отже, 6 ділимо на 3, буде 2 предмети, це ручки. Далі, 2 додати 2 і додати 6, бо ми додали маркери, олівці і додали ручки. Всього буде 10 предметів. Відповідь – всього 10 предметів. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу. Домашнє завдання. Виконай номер 691-692. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!